За будинками на вулиці Митрополита Липківського перехожий виявив пакет, у якому було тіло немовля. На місце виїхали слідчо-оперативні групи. Вони оглянули місце події. Також працівники карного розшуку, ювенальної превенції та дільничні офіцери поліції опитали місцевих мешканців, опитали працівників магазинів та інших закладів. На жаль, жодна особа не могла нам повідомити якусь інформацію про людину, яка викинула немовля. Відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 117 Кримінального кодексу України. Це вбивство матері своєї новонародженої дитини. Це попередня кваліфікація. Призначена судово-медична експертиза, яка встановить причини смерті Напавля, а також, чи народилася дитина живою чи мертвою. За попереднім оглядом, зовнішніх ознак насильницької смерті не виявлено. Працівники поліції розшукують матір немовля, аби встановити, чому саме дитина виявилася на смітнику. Також проводяться заходи щодо вилучення відеозаписів із камер відеонагляду.